Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Їсть зі святої землі. В Україну прилетів прем'єр-міністр Ізраїля Бен'ямін Нетаньягу. Про що говорили з керівництвом країни? Стрибнути з банджі у лікарняне ліжко. На Прикарпатті відвідини атракціону ледь не коштували сімейній парі життя. Хто винен? Не дитяча казка про принца. Спадкоємця британського престолу звинуватили у педофілії. Хто опинився у центрі секс-скандалу? Африканська чума свиней. На Львівщині масштабний спалах небезпечної хвороби. Чи вдасться стримати поширення вірусу? У Київ з офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу. Це перший офіційний візит в Україну очільника іноземної держави після обрання президентом Володимира Зеленського. Востаннє Нетаньягу був в Україні 20 років тому. Він уже зустрівся із главою держави. Про що говорили лідери і як проходить візит, дивіться у сюжеті. Візит почався з інциденту. Від традиційного хліба і сіллю дружина ізраїльського прем'єра відмовилась. Ще перед вильотом Бен'ямін Нетаньягу повідомив про важливість цього візиту. На порядку денному зустрічі президента Володимира Зеленського і прем'єра Бен'яміна Нетаньягу не лише створення зони вільної торгівлі, а й істотне розширення цієї угоди. Президент України повідомив, що товарообіг між країнами перевищив мільярд доларів. Не маю жодного сумніву, скоро ця цифра значно збільшиться завдяки підписанню угоди про вільну торгівлю товарами між Україною та Ізраїлем. Верховна Рада ратифікувала угоду ще в липні, а от ізраїльська сторона, як заявив прем'єр, ухвалюватиме документ восени після парламентських виборів. Бен'ямін Нетаньягу запропонував розширити відносини між державами та налагодити співпрацю в IT-галузі. У Києві та Єрусалимі потрібно відкривати спеціальні центри високотехнологічного розвитку. Це дозволить нам обмінюватися технологіями та залучати українців до нашої індустрії. Адже ми робитимемо спільні інвестиції в цю сферу тут, в Україні. Володимир Зеленський та Бен'ямін Нетаньягу шанували пам'ять жертв Бабиного Яру. Президент України закликав Ізраїль визнати Голодомор геноцидом проти українського народу, як це зробили вже 23 країни світу. Наші народи спільно пережили усі трагедії новітньої історії – Голодомор і Голокост, Другу світову війну, тоталітарний радянський режим. Все це гіркі моменти нашої спільної історії, що повинні об'єднувати нас. Бен'ямін Нетаньягу похвалив Володимира Зеленського за динамічний розвиток держави та запросив найближчим часом відвідати Єрусалим. Я помітив, що відтоді, як вас обрали, країна почала розвиватися практично вдвічі швидше. Не думаю, що це просто збіг. Це результат того, як вам вдалося надихнути людей і оцінка вашого бачення мирної та успішної України. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Мир на Донбасі – це запорука економічного розвитку. Так вважає співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Для цього необхідно досягти політичного компромісу, так зазначив політик на своєму YouTube-каналі. І ще однією умовою успішного розвитку країни Бойко називає відмову від кредитів та підтримку власного виробництва. Це дуже комплексний питання. В першу чергу, звісно, це політичне примирення, примирення на Востокі. Завершить восстановление территориальной целостности нашей страны. Это ставка на реальный сектор экономики, а не на беготню за кредитами по миру. Это поддержка нашего производителя. Все эти вопросы, которые на самом деле для нас являются первоочередными, они же в том случае, они в этом являются первоочередными для всей страны, для граждан Украины. Про Україну, але без України. Президенти Франції і Росії сьогодні зустрічаються у літній резиденції Макрона на Лазуровому узбережжі. Що обговорюють і про що вже домовилися, розкаже Олена Зоріна. Південь Франції – місце, до якого прикута сьогодні увага європейської і світової преси. Саме тут, у старовинному форті Брегансон, відбувається зустріч Макрона і його російського колеги Путіна. Місце доволі знакове, кажуть, воно символізує велич Франції. Попередники Макрона у цю фортецю запрошували лише 3 іноземних гостей. Але сам він встиг приймати тут, приміром, колишнього прем'єра Великої Британії Терезу Мей і от зараз Путіна. Спільна прес-конференція і робоча вечеря – така програма візиту. І вже лунають перші заяви.
З моменту обрання нового президента в Україні ми маємо визнати, змінилися позиції, адже він готовий докласти всіх зусиль, аби завершити конфлікт, який триває 5 років і створив надскладну ситуацію для населення регіону. Ми можемо хоч тиждень провести у нормандських переговорах, але у тому разі, якщо буде про що говорити, ми маємо враховувати нову ситуацію в Україні. Ми, безусловно, будемо говорити о регіональних конфліктах. Звісно, по юго-востоку України будемо говорити, по Донбасу. Є некоторі речі, які можна обсуждати, які внушають такий осторожний оптимізм. По моєму мненню, альтернативи нормандському формату не существує. І, безусловно, ми будемо його підтримувати. Не обійдеться і без розмови віч-навіть. Джерела у Єлисейському палаці кажуть, французький лідер спробує переконати Путіна пристати на пропозицію України щодо мирного діалогу. Нещодавно, після загибелі 4 українських військовослужбовців, вплинути на бойовиків на Донбасі закликав російського лідера Володимир Зеленський. Український президент мав з ним телефонну розмову. Крім того, Зеленський наполягає на обміні полоненими і сподівається вже найближчим часом організувати зустріч у нормандському форматі. Востаннє у такому складі представники України, Росії, Франції і Німеччини збиралися майже 3 роки тому. Раніше Москва на ці пропозиції шукала виправдання. Мовляв, зустріч має бути як слід підготовлена, а в Україні робити це поки нікому. Перше, що потрібно, це припинення вогню на лінії розмежування, якого будуть дотримуватися обидві сторони. По-друге, у Мінській угоді йдеться про військовополонених. Москва має передати українських бранців, Київ – російських. По-третє, необхідний політичний діалог між Києвом і представниками окупованого Донецька та Луганська. А як результат – вибори, за якими стежитиме ОБСЄ, і які дозволять повернути старі кордони України, як це було до конфлікту. Цікаво, що зустріч Макрона і Путіна відбувається менш ніж за тиждень до саміту Великої Сімки, який також проходитиме у Франції. І питання, які крім українського обговорюють сьогодні на Лазурному березі, схожі на ті, що згодом лунатимуть під час саміту G7. Це ядерна угода з Іраном, конфлікт у Сирії та подальша співпраця з ЄС. Хоча в оточенні французького лідера поквапилися виправдатися. Нічого надприроднього, жодних натяків тому немає. Це просто співпадіння. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Узяти під варту колишнього голову НКРКП Дмитра Вовка. На цьому наполягає САП. За даними слідчих, Вовк є одним із 6 підозрюваних у запровадженні корупційної формули «Роттердам-плюс», яка завдала збитків на 20 мільярдів гривень. 8 серпня фігурантом цієї справи було вручено підозри. Одного з них узяли під варту, а от місце перебування інших, зокрема і Дмитра Вовка, поки що невідоме. Розраховувати вартість вугілля за формулою «Роттердам-плюс» українські теплоелектростанції почали у 2016 році. Це мало б забезпечити незалежність від постачання палива з Донбасу. За методикою, вартість вугілля визначалася за середньою ціною у портах Амстердам, Роттердам, Антверпен, плюс доставка в Україну. За роттердамським тарифом ТЕС отримали близько 25 мільйонів тонн вугілля. Проте в НАБУ і САП наголошують, з Нідерландів імпортували лише 0,5% цього палива. Решту купували в Україні. Тариф при цьому не змінювався і включав вартість доставки з-за кордону. За підрахунками прокурорів, корупційна схема завдала збитків більш ніж на 18 мільярдів гривень. Її учасниками є 6 осіб, серед них і голова НКРКП Дмитро Вовк. Зараз колишній посадовець перебуває за кордоном. Прокурори САП наполягають, на час досудового розслідування потрібно взяти його під варту та оголосили в міжнародний розшук. Проте адвокат Дмитра Вовка отримання підозри заперечує. Підозра є, підозра вручена. Оскільки він ухиляється, на нашу думку, ми її вручили в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом. Ми не знаємо, де він знаходиться, чому він не з'являється, тому був оголошений його міжнародний розшук. По-перше, ми вважаємо, що повідомлення про підозру Дмитру Вовку було вручено в неналежний спосіб, тому він не набув статусу підозрюваного. По-друге, ми вважаємо, що Дмитра Вовка, він не перебуває в міжнародному розшуку. Станом на сьогодні в міжнародному розшуку навіть за базами Інтерполу він відсутній, про що ми надали суду довідочку з бази Інтерполу. Попри перебування чиновника за кордоном, вже завтра суд має обрати йому запобіжний захід.
Питання відсторонення від роботи голови окружного адмінсуду столиці також розглянуть завтра. Клопотання до Вищої ради правосуддя надійшло від ГПУ та НАБУ. Правозахисники заявляють про політичний тиск і втручання в діяльність суддів. Хто за цим стоїть, з'ясовував Даніл Снісар. З обшуками до окружного адмінсуду столиці працівники ГПУ та НАБУ навідалися наприкінці липня. Тоді розпочали провадження проти голови окружного суду Павла Вовка та судді Ігоря Погрімніченка. Їх запідозрили у втручанні в роботу Вищої кваліфікаційної комісії, що могло вплинути на рішення так званих суддів Майдану. Минув місяць, і крім гучних заяв, жодного прогресу у розслідуванні. Але це не завадило антикорупціонерам звернутися до Вищої ради правосуддя із клопотанням про відсторонення служителів Феміди. Це клопотання, воно там не обґрунтовано належним чином, воно містить, знову ж таки, все те, що вони говорять в пресі, просто голослівні звинувачення з посиланнями на прес-конференції Горбатюка, Ситника, на яких ті говорять про нібито якісь записи, на яких лунають голоси, які про щось домовляються. А й по-друге, відсутній опис ризиків, чому слід застосовувати це відсторонення. Якщо ви впевнені, що хтось чинив злочин, беріть матеріали, передавайте до суду. Ситуація навколо звинувачень суддів вийшла за рамки юридичної площини. Тепер, кажуть правозахисники, скандальна справа більше нагадує політичну гру. Це проявляється в застосуванні адмінресурсу старої влади щодо членів Вищої ради правосуддя, а також окремих силових структур, зв'язки з якими ще лишилися. Стара влада хоче зробити все для того, щоб на ключові посади навіть у судах призначити своїх суддів. І це пов'язано безпосередньо з екс-президентом, який, по суті, і пробує через суди закріпитися і не дати можливості вирішувати питання щодо обшуків, щодо інших дій зі сторони там ДБР, інших правоохоронних органів, пов'язаних з ним. Вмішуватися в роботу суддів не можна. Чому? Тому що це незалежний орган, і вони повинні виконувати свою роботу. Для цього, в принципі, ми їх і наняли. Ці судді не йшли на поводу у предыдущей власті. Поэтому сьогодні, используя всі рычаги давлення, Порошенко пытается убрати неугодних для нього суддів. Ознаки втручання у роботу суддів колишньої владної верхівки очевидні, кажуть правники. Адже окружний адмінсуд – одна із установ, які ухвалювали незручні для екс-гаранта та його оточення рішення. Найяскравіший приклад – визнання націоналізації Приватбанку незаконною. Через позицію суду Петро Порошенко тоді навіть скликав засідання РНБО і просив антикорупціонерів розібратися. Це тільки для того, щоб налякати і поставити на місце цих суддів Вовка та Погребінченка і показати іншим неугодним суддям, що на них завжди буде управа. Експерти в один голос твердять, представники колишньої влади і досі мають суттєвий вплив на судову систему. Перекриваючись реформою, колишні можновладці встигли призначити своїх людей у ключові органи контролю, зокрема й у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Тепер кумівством не гребують і антикорупційні органи, кажуть правозахисники. Контекст спостереження громадськості зовсім відтягнули від НАБУ, від ДБР, відтягнули від інших контролюючих правоохоронних органів. І ця ситуація зараз, можливо, спеціально штучно створена для того, з приводу суддів окружного адмінсуду, для того, щоб і відтягнути від них увагу до моменту, щоб пересидіти нову владу. Як це можна довіряти цьому слідству? Вже зрозуміло, що це політичний тиск, а не розслідування, що просто на людей тиснуть за тим, там мстять за якісь рішення, а не проводять досудове розслідування. Фактично відбувається в першу чергу тиск на суддів як цього суду, так і суду апеляційної інстанції. Адже рішення судові, які інкримінуються, що вони там нібито неправосудні, вони не скасовані. Завтрашній розгляд клопотання про відсторонення суддів – ключовий іспит для усієї судової системи, вважають фахівці. І тепер від Вищої ради правосуддя залежить, чи витримає вона. Даніл Снісер, Олексій Шматов, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер». Вже цієї осені більше ніж мільйон дітей будуть навчатися по-новому. Згідно з освітньою реформою, зміняться не тільки умови, але й методи навчання. На державну програму «Нова українська школа» у Кабміні виділили 4 мільярди гривень. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, зміни у сфері освіти гратимуть ключову роль у розвитку держави, а отже реформи необхідно продовжувати. Для цього у Кабміні вже підготували перехідні матеріали та детальні звіти для своїх наступників. Дуже важливо не зупинятись,
дуже важливо продовжити все те, що було зроблено разом спільно з вами. І тому ми сьогодні, як уряд, який залишає свої посади, ми готуємо сьогодні перехідні матеріали, в тому числі і це готує Міністерство освіти, де абсолютно буде чітко визначено, які перед нами стояли завдання, які ми приймали рішення і які проблеми вирішували. І далі треба залишати пріоритетом освіту в Україні. Комунальний скандал на Черкащині. Приватна фірма вимагає від людей виплачувати неіснуючі борги. Куди дивляться чиновники і поліція, розкажуть наші кореспонденти. Так, на реінвест. Оце з ворогостю. Оце вони мені приходили по 978 гривень. Пані Катерина показує рахунок за начебто спожите тепло ще в січні 18-го року. Надіслали платіжку буквально 2 місяці тому. Проте цей теплопостачальник не працює в Смілі вже 2 роки. Так, то суда ж ніякого не було, ніякого судового рішення. Оце вони тільки оце сидять, оце клепають, там дві їх сидять у тому. Майже 10 років приватна компанія «Енергоінвест» опалювала місто, взявши в користування комунальні котельні. Боргів перед фірмою в людей не було, але за період своєї роботи підприємство завинило газопостачальникам понад 100 мільйонів гривень. Угоду з компанією місто розірвало в грудні 2017-го і відновило власне комунальне підприємство. Тепер же «Енергоінвест» хоч і не працює, але платіжки за торішній сезон жителям розсилає справно. Була така ось петиція з погрозами через судові здержки. От, ну, ми ж пенсіонери, законопослушні люди, да? О, ну, я вирішила піти заплатити, щоб не було цієї судової тяганини. В боржниках у приватників опинилися бюджетні установи. Їм виставили рахунки на понад 6 мільйонів гривень. У міськвиконкомі дії «Енергоінвесту» називають неправомірними, адже під час розірвання угоди «Нафтогаз» зобов'язав Смілу взяти 86 мільйонів боргу приватників на себе. Тепер місто змушене повертати фактично чужі борги. На сьогоднішній день ми не платимо, поки є суди, поки є розборки. Тому що ситуація яка? «Енергоінвест» нам повинен, тому що ми от ці ж борги, ми подали позов. Отримати пояснення від «Енергоінвесту» не вдалося. В офісі давно порожньо. Розраховують смілян ось у цій касі абонентського відділу підприємства. Не зачиняйте. Ми хочемо просто з'ясувати, а куди діваються ці гроші. У прокуратурі дії працівників «Енергоінвесту» називають відверто шахрайськими і вже відкрили кримінальне провадження. Споживачі, сплачуючи на ці розрахункові кошти, на цей розрахунковий рахунок кошти, цим самим дають можливість заволодіти цими ж коштами службовими особами «Смілоенергоінвест». Жителям Сміли в прокуратурі радять поки що не платити за квитанціями «Енергоінвесту». Тим часом слідчі через суд намагаються арештувати рахунки фірми, а згодом і повернути людям переказані на них гроші. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вимагати повернення переплачених за житло грошей відтепер можуть німецькі орендарі. Як будуть стримувати зростання цін і що чекає на власників квартир, які переоцінили свою нерухомість? Розкаже Тетяна Логунова. Довжелезна черга перед входом до звичайного житлового будинку. Це відео, зняте на мобільний телефон, нещодавно виклала у соціальних мережах жителька Гамбурга. І пояснила, стоять охоче орендувати у будинку вільну квартиру. Пропозиція, як для Гамбурга, вигідна. Хороший район, 48 квадратних метрів, 550 євро на місяць без комунальних. Знайти прийнятне і доступне житло, а німці зазвичай нерухомість орендують – справжня проблема. Особливо в великих містах. На оглядини квартири приходять десятки охочих. І поки вони роздивляються житло, документи потенційних орендарів, уважно вивчають власники нерухомості. Це справжній кастинг. З собою треба мати робочий контракт, довідку про доходи і відсутність боргів по кредитах. Тобто необхідно довести, що ти міцно стоїш на ногах і в змозі своєчасно сплачувати за оренду. Щоб загальмувати зростання цін на оренду житла, німецькі політики навіть розробили спеціальний механізм і заборонили власникам нерухомості гратися з цифрами, як і коли їм заманеться. Віднедавна вартість оренди не може перевищувати середньої по місту більше, ніж на 10%. І піднімати її дозволено лише раз на 1,5 роки. Цей механізм спрацював і його дію вирішили подовжити. Я рада повідомити, що ми домовилися подовжити дію механізму зі стримування росту цін на оренду житла до 2025 року. Це допоможе поліпшити ситуацію на ринку нерухомості у тих регіонах, де вона найбільш напружена.
Більше того, якщо орендар зрозуміє, що віддає за житло більше, ніж дозволяє механізм, він має право на повернення переплачених коштів. Дуже добре, що ми продовжили дію механізму і дали людям можливість вимагати повернення грошей у випадку, якщо вони платили занадто багато. Оскаржити занадто високу орендну плату можна буде протягом 2,5 років з моменту підписання контракту. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Квартирним питанням переймається і Дональд Трамп. Навіщо він проводить масштабний ремонт навколо Білого Дому? Та до чого тут тероризм? Знає Дмитро Напченко. Зробити селфі біля Білого Дому туристам зараз дуже складно. Ну, ви самі бачите, знамениту будівлю практично не видно. Поліцейські небагатослівні, люди їх питають, вони кажуть, просто ремонт. І мало хто знає, що це Дональд Трамп затіяв масштабну реконструкцію біля своєї резиденції. Для того, щоб паркан зробити вдвічі вищим, щоб ніхто перестрибнути не міг. А таке вже бувало. Противники Трампа намагалися потрапити на територію і перелізали через огорожу. Звісно ж, їх ловили. До самої будівлі ніхто ще не добіг, але це так розлютило президента, що він розпорядився замінити паркан повністю. Заради справедливості варто сказати, що зміцнити заходи безпеки навколо знаменитої будівлі Secret Service, президентська служба охорони, вже 5 років як пропонує. Але цього разу все збіглося і відмашку від першої особи отримали без проблем. Тож паркан із нинішніх 2 метрів підвищать до 4 і не тільки. Мають розмістити на ньому сигналізацію та, як написано в проєкті, конструктивні елементи, які не дадуть перелізти. Ремонт обіцяє бути довгим, тож людей дуже скоро попросять піти із цієї частини території, де ще остання можливість зробити фото лишилася, і тут теж почнуться роботи. Велике питання, що робити із тим парканом, який вже понад півстоліття навколо Білого Дому, парканом історичним. І одна з ідей – зробити так, як колись із Берлінським муром зробили – розрізати на частинки і роздати музеям по всьому світу. Ось тільки уламки стіни Берлінської стали символом свободи та об'єднання 2 частин країни. А фрагменти Вашингтонської, навпаки, скоріше нагадуватимуть, що влада відгороджується від людей. Але президентську команду це турбує мало. Мовляв, безпека на першому місці. Тим більше, що глава держави тут не тільки працює, а й живе. І тому всю осінь і зиму, і весь наступний рік навколо Білого Дому триватимуть ремонтні роботи. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І черговий скандал у Букінгемському палаці. Журналісти підозрюють, що принц Ендрю брав участь у секс-вечірках американського мільярдера Джефрі Епштейна. У чому саме звинувачують сина Єлизавети ІІ, розкаже Світлана Чернецька. Британський принц Ендрю знову у центрі уваги преси. Видання Daily Mail опублікувало відео, на якому його високість гостює у нью-йоркському особняку мільярдера Джефрі Епштейна. На кадрах видно, як спочатку із маєтку виходить сам власник із дівчиною, а за кілька хвилин іншу дівчину проводжає не хто інший, як британський принц. Це відео знято у 2010-му, тобто вже після того, як суд визнав Епштейна педофілом і сутенером. І принц Ендрю точно це знав. Секс-скандал навколо принца Ендрю не вщухає вже понад 8 років. Усе почалося із цього фото. На ньому його високість обіймає неповнолітню дівчину, яка потім звинуватила Епштейна у примушуванні до проституції. Вірджинія Робертс каже, що мільярдер тричі дарував її принцу для сексуальних стосунків. Королівська родина усі звинувачення відкидає, а сам Ендрю лише один раз дав коментар з цього приводу. Щодо подій, які відбулися протягом останніх кількох тижнів, я лише хочу ще раз повторити і підтвердити заяви, вже зроблені від мого імені Букінгемським палацем. Моя увага зосереджена на моїй роботі. Справи дійсно кепські, якщо члени королівської родини коментують особисте життя. У Букінгемському палаці лише наголошують, спадкоємець престолу не робив нічого незаконного. А після публікації нового відео тут зробили чергову заяву. Його королівська високість засуджує експлуатацію будь-якої людської істоти. І спекуляції, що він міг потурати, заохочувати чи брати участь у такій поведінці, є огидними. Мільярдер Джефрі Епштейн повісився у в'язниці 9 днів тому в очікуванні суду за педофілію і торгівлю неповнолітніми. Досьє ФБР на бізнесмена вже складає 2000 сторінок, і в ньому фігурують понад 300 британців. Втім, наразі принцу Ендрю не висували жодних офіційних звинувачень.
Уже відомо, що ФБР знайшла тисячі імен відомих людей у телефонній книжці Епштейна. Серед них не лише принц Ендрю, але й колишній прем'єр Британії Тоні Блер, лідер гурту Rolling Stones Мік Джаггер та бізнесмен Річард Бренсон. Звісно, це зовсім не означає, що усі вони причетні до злочинів багатія сутенера. Утім, дружба з Епштейном кидає тінь на кожного. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Загибель туриста в Італії. На 9-й день пошуків на півдні країни знайшли тіло французького мандрівника Саймона Готьє. Трагедія сталася у районі Ольястро-Челенто. Ще минулого тижня чоловік зателефонував рятувальникам, сказав, що впав у яр і зламав обидві ноги. Але де перебуває, не знав. Знайшли його лише зараз, побачивши його рюкзак. А от на Прикарпатті двоє туристів чудом зцілили після відвідин атракціону. Під час банджі-стрибка обірвався трос. Усе сталося на відомому курорті. Подробиці знають мої колеги. Ми їх стрибнули, я ще не пам'ятаю. Останнє, що пригадує Віталій – стрімке падіння вниз. Отямився хлопець уже у лікарні. Розповідає, того дня приїхали у Буковелі разом із дівчиною святкувати її день народження. Вирішили разом стрибнути з вежі. Ми стояли перед тим, коли два стрибали всі. Нас здівало нормально, там два повністю подівало, позав'язало, там все було нормально, поки не стрибнуло. Замість мальовничого прольоту над водою – жорстке падіння на бетон. Хлопця у тяжкому стані доправили у реанімацію. Падіння з джампінгу, з відкритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, перелом кісток, склепіння черепа, пневмоцефалію. Дівчині пощастило більше. У неї була травмована голова, верхня права кінцівка, поперековий відділ хребта, кістки тазу. Ось саме та вежа, звідки стрибала пара. 28 метрів заввишки. Причину трагедії вже встановили. Обірвався один з тросів. Вони, коли обірвалася вірьовка, вони долетіли майже до води. І на основній вірьовці їх підкинуло назад. Десь від 5 до 7 метрів вони. І вони приземлились на бетон. В адміністрації курорту від нещасного випадку відхрестилися. Кажуть, атракціон належить підприємцеві з Києва, який лише орендує місце. Директор курорту наказав все знову перевірити, всі атракціони, все, що зв'язано з небезпекою для життя дітей, все знову ретельно перевіряється. Хоча планові перевірки вже були. Чому, попри усі наявні сертифікати перевірок, трос все ж не витримав, становить експертиза. Фахівці припускають, він міг бути бракованим. Власники атракціону запевняють, усе обладнання сертифіковане і кажуть, що їхньої вини немає. Щодня проводиться огляд технічний зі сторони завідуючого атракціону. Раз на 3 місяці робиться якась заміна споряджень. Тому з технічної точки зору самого атракціону на момент проведення цього дійства я помилки не бачу. Атракціон поки що не працює. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Власникам джампінгу загрожує обмеження волі до 3 років. Катерина Сривкова, Жанна Дучак, Зиновія Танас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Спалах африканської чуми свиней зафіксували на Львівщині. Вірус виявили на одній із найбільших в Україні ферм. Чи загрожує ця хвороба людям, з'ясувала Христина Гашенко. Село Кавське. На околицях блокпости. Поруч табло попередження про небезпечну хворобу. Шини усіх автів, що проїжджають повз свиноферму, обробляють спеціальним розчином. Дезінфекція проводиться автотранспорту у зв'язку з випадком африканської чуми. Колеса, щоб не вивозив транспорт, не розпосюджував. Усі машини ретельно перевіряють поліцейські. Звичайно, не вивозили звідси ніяких корми, там, самі розумієте, м'ясо і тому подібне. Відходи всякі такі. Території селища. Свиноферма, де виявили вірус африканської чуми, найбільше в околицях. Паркани, сітка, скрізь камери спостереження. Біля входу – охорона. Я не знаю. Я інтерв'ю нічого давати не буду. На територію підприємства сторонніх не пускають. Через паркан, видно, працює спецтехніка. Біля одного із приміщень – трактор. У ковші – туші свиней. Говорити про спалах небезпечної хвороби тут відмовляються. Що робить свиньми? Розкажіть. Ми не знаємо, ми тільки їсти сюди возимо і роздаємо. У зоні радіусом 3 кілометри оголосили 40-денний карантин. Однак жителів найближчого села, що знаходиться поза санітарною зоною, це не заспокоїло. Селяни пустили під ніж і свою худобу. Місцева жителька Стефанія каже, зарізала 2 50-кілограмових свиней. Я перша з тих, що злякалася. Здорові були. Холодильник, морозильну камеру дала дітям.
та все. Вірус африканської чуми уже підтвердили в українських лабораторіях, тож тепер на підприємстві всі 98 тисяч свиней. Чиновники запевняють, на ринок заражені туші не потраплять. Неможливо возити, виставлені пусті. Ми працюємо разом з національною поліцією, з службою надзвичайних ситуацій, з членами комісії протипластичної, є служба безпеки, прокуратура, поліція. Тобто вивезти їх за межі? Неможливо. Тим часом ветеринари заспокоюють, африканська чума свиней життю людей не загрожує, навіть якщо з'їсти термічно оброблене м'ясо. Африканською чумою свиней хворіють тільки свині. Вона є висококонтагіозна хвороба для свиней. Від неї лікування немає. Хвороба характеризується здебільшого гострим перебігом, підвищення температури, посиніння вух та хрипу у легенях свиней. Перші ознаки недуги. Однак фахівці роблять усе, щоб стримати поширення хвороби. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Неспокійне літо, Європу атакує негода, а у Туреччині біля одного із найпопулярніших серед українців курортів вирують масштабні лісові пожежі. Чим загрожує стихія туристам? Дивіться після реклами. Спецпризначенці КОРД вгамували дебошира на Дніпропетровщині. Чоловік під час сімейної сварки дістав гранату та погрожував її підірвати. Поки п'яний трощив усе у будинку, дружина з 9-річною донькою встигли вибігти на вулицю. Правоохоронці затримали чоловіка, гранату відправили на експертизу. Відкрито два кримінальні провадження – погроза щодо працівників правоохоронних органів та незаконне поводження зі зброєю. Затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі. Українським прикордонникам на Буковині довелося відкривати вогонь по порушниках. Зловмисники намагалися прорватися на територію Румунії на автівці. На вимоги зупинитися не реагували. Увімкнули фари та їхали просто на прикордонників. Силовики були змушені цілити по колесах. Утім, одна із куль влучила у голову пасажира позашляховика, який перебував на задньому сидінні. Пораненого доправили до районної лікарні, а звідти до обласної. І зараз потерпілий знаходиться у тяжкому стані. Загальний стан його залишається важким. Він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень в медикаментозному сні. Він би мав зупинитися, прикордонний наряд перевірив би документи. Якщо особа не залучається до якихось протиправних дій і не чинить жодного опору, тобто ніяких би прецедентів в жодному разі не мало би відбутися. Канарські острови знову у вогні. Лісові пожежі спалахнули з новою силою. Триває масова евакуація населення. Горить третій за величиною острів Гран-Канарія. Звідти відселили вже 9 тисяч людей. Пожежа охопила понад 4 тисячі гектарів природного парку Тамадаба. Із вогнем борються понад 700 рятувальників. До спецоперації залучили десятки літаків і вертольотів. На допомогу вогнеборцям вийшли сотні військових. І це, я нагадаю, вже третя масштабна пожежа, яка сталася на острові за минулий тільки тиждень. Є райони, де полум'я з завишки до 50 метрів. Через дим навіть неможливе гасіння повітряними засобами. Для нас найважливіше – безпека людей. Дуже важливо погасити лівий фланг вогню, де знаходяться населені пункти. Масштабні лісові пожежі і у Туреччині. Полум'я вирує на заході і півдні країни. Вогонь підступив до одного із найпопулярніших серед українців курортів – Бодрума. На околицях вже евакуюють місцевих жителів. У районі Караблаглар, що на заході країни, вогонь охопив понад 100 гектарів лісу. До гасіння залучили вертольоти та бульдозери. Причиною пожеж називають аномальну спеку. Рятують ліс і в Україні через аномальні дощі та вітер. У столичних парках повалені сотні дерев. Чому їх не вивозять і як намагаються зберегти ліс, дізнавався Руслан Сміщук. Десятки, а то й сотні зламаних і видертих з корінням дерев, переважно сосни та берези. Такий вигляд наразі мають київські лісопарки, особливо поблизу мікрорайону Лісовий. Там сухостой, ціла поляна завалила. Много дерев. І льоди виворачували з корнями. Зараз, коли нехватка дерев, могли б вони якісь все-таки з пилочкою порізати дровця, ну, хоча б продати, можливо. Така, бачите, як, така захаращеність лісу і чувствується, ну, безхазяйственно. Через кожні кількадесят метрів лежаче дерево, іноді цілі галявини.
Тут взагалі якась братня могила. Бо ось перше дерево, друге дерево з корінням вирвано, третє дерево. Причина такого масового київського деревопаду – аномальні буревії. Навіть старі вікові дерева ті попадали. Состав вже ж, скажімо так, якщо вона дуже стара, вже в неї крона дуже обширна. Тобто вона як парус. Якщо вітер сильний, поривистий, вона вириває. Корнева система вона зверху практично вся. І крутнуло, і вирвало все зразу. Нині лісничі потроху прибирають наслідки діянь природи. Бачите, що береза впала після вітру. Нібито жива, гарна. Все, але не витримала. Проте за українським законодавством розпиляти навіть такі завалені дерева не так просто. Якщо це дороги загального значення, проїзні дороги, просто дерево розрізати і відсунути в сторону, але для того, щоб прибрати, необхідно отримати спеціальні дозволи від 2 неділь до місяця, щоб отримати повністю дозвіл. Аби врятувати ліс, на місці втрачених дерев висаджують нові. За останні 7 років в столиці з'явилися понад 5 мільйонів саджанців. Це посадка 2018 року. Ось вони маленькі. Весною садили минулого року. Оце воно за рік стільки виросло. Могутніми деревами ці сосенки стануть лише за 80-100 років. Аби ж не лише врятувати, а й відновити ліс, потрібно вже зараз висаджувати якомога більше дерев, кажуть екологи. Адже з кожним роком ліс старіє, а молодих дерев замало. Руслан Смещук, Марта Хаєцька, Володимир Савченко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». В Ісландії не змогли врятувати льодовик. Там попрощалися із Ок'є-Кудлі, який практично зник із поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річної брили зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії прощання також були прем'єрка та міністр довкілля Ісландії. Вони разом із усіма піднялися на схил, щоб встановити меморіальну дошку із посланням для майбутніх поколінь. Цей меморіал може бути прикладом для решти громад та країн у світі щодо того, як змиритися емоційно та інтелектуально з такими природними втратами. Цей льодовик зник лише за 20 років. Нині на планеті зосталося десь 250-270 льодовиків, які через зміни клімату можуть розтанути впродовж наступних кількох десятиліть. Свято Преображення Господнього відзначають сьогодні віряни. Місцем, куди з'їжджаються звідусіль, лишається Києво-Печерська лавра. Як там минув день? Дивіться далі. Понеділок, Києво-Печерська лавра. Кияни та гості столиці йдуть сюди з кошиками фруктів, які заведено на яблучний спас. Праздником всіх. Корзинки у нас є жито на життя, є мак. Є різні оберіги, по старих традиціях, виноград, мед, яблуко. Яблучним спасом цей день називають у народі, однак правильна назва – Свято Преображення Господнього, кажуть в Українській Православній Церкві. І ще перед початком святкової служби митрополит Київський та всієї України Онуфрій привітав українців. Вітаю з великим святом Преображення Господнього. Господь преобразився на горі перед святими апостолами, показав їм славу свого божества. Нехай кожен з нас преобразиться так, щоб ближній побачив у нас Христа, Бога, і щоб ми почали один одного любити, поважати і терпіти один одного, тому що це є те, що потрібно людині для її земного життя. Він же й очолив службу, до якої доєдналися сотні вірян і священнослужителів. Дотримуючись традицій, люди прийшли із сезонними фруктами або з оберегами. Взагалі-то, кажуть, це 12 трав і на здоров'я, щоб в домі було здоров'я. В народі кажуть, що букет із трав захищатиме оселю увесь наступний рік. Водночас фрукти освячують дещо з іншою метою, пояснив намісник лаври митрополит Павло. Традиції у нас освячення яблук, винограду, освячують іще мед. Ми приносимо подяку Богу за те, що Господь дарував нам плоди в свій час, щоб ми могли насититись, могли набратися сил. І повинні, дорогі браті і сестри, не тільки ходити в храм, коли щось святять,
або коли щось роздають, а повинні як частіше ми заходити до храму для того, щоб очистити свою душу. Починали тиждень у лаврі сьогодні не тільки кияни, а й віряни з різних куточків країни. Кажуть, для них це родинне свято. З сім'єю, з мужем, з мамою. Ми принесли персики, виноград, яблуки, груші, сливи. Ми приїхали з Волинської області. Виходить, так вийшло, приїхали. Хочеться, хочеться просто, хочеться к Богу. З жіною, дитина ще спить. Однак освячення кошиків не головне, для чого варто прийти сьогодні до храму, зазначають в Українській православній церкві. Нам, дорогі браті і сестри, важливо особисте наше преображення, щоб ми змінили своє життя, щоб ми стали кращими, ніж були вчора. Нехай Господь своєю благодаттю просвітить кожну людину. Нехай, як я вже сказав, змінить, допоможе нам, тому що Господь не нарушує свободи людини, допоможе нам стати кращими, тому що нічого нечисте в Царство Боже не війде. І для того, щоб досягнути цього царства, ми повинні приложити максимум зусиль, щоб, виконуючи заповіді Господні, очищаючи своє серце, ми побачили Бога. Святкувати у лаврі почали ще з 8 ранку, а освячення кошиків з яблуками традиційно триватиме до пізнього вечора. Андрій Кравець, Юлія Жешка та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Жахливе ДТП у центрі столиці. На перетині вулиць Саксаганського та Льва Толстого джип протаранив іншу машину та відлетів у натовп пішоходів, які стояли на світлофорі. Повідомляють про 4 постраждалих, 2 з них у важкому стані. За словами очевидців, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Але незабаром після аварії на місці події з'явився інший чоловік, який твердив, що це він керував автівкою. Обставини зараз розслідують правоохоронці. Як український пілот підкорив польське небо, кому належить новий велорекорд і куди прямує космічний спорткарт Ілона Маска? Про це та не тільки у нашому огляді. Довкола сонця за 1,5 року електрокар Ілона Маска Тесла Роудстер уперше здійснив оберт навколо нашої зірки. Тепер спортивний автомобіль з манекеном за кермом наближається до Марса. Незвичний космічний апарат рухається зі швидкістю 42 тисячі кілометрів за годину і в жовтні наблизиться до червоної планети на 7,5 мільйонів кілометрів. Особистий спорткар Ілона Маска запустили в космос торік у лютому. Це був експеримент, який мав засвідчити потужність ракети-носія SpaceX Falcon Heavy. Новий велорекорд. Британець Нік Кембел розігнався на велосипеді до 280 кілометрів на годину. Світовий рекорд серед чоловіків він встановив на спеціально сконструйованому байку вартістю 16 тисяч доларів. Заїзд відбувся на аеродромі в графстві Північний Йоркшир. Кембел мчав за автомобілем Porsche, який розсікав для нього повітря. Однак побити абсолютний рекорд йому не вдалося. Торік американка розігналася на велосипеді до 296 кілометрів на годину. Польське небо за українським пілотом. Демонстраційний виступ Юрія Булавки на бойовому винищувачі Су-27 визнали найкращим пілотажем на авіашоу у Гдині цими вихідними. Під час 15-хвилинного показу українець вразив глядачів своєю майстерністю, продемонструвавши фігури вищого пілотажу та маневреність літака. Юрій Булавка – пілот першого класу, підполковник 831-ї бригади тактичної авіації. Це друга його перемога на міжнародному авіапоказі. Уже не такий токсичний. Робітники повернулися у собор Паризької Богоматері. Наприкінці липня роботу довелося зупинити через загрозу отруєння свинцем. Велика його кількість розплавилася під час нещодавньої пожежі. Робітникам видали дезінфікуючі килимки, одноразовий одяг, облаштували душ і запровадили суворі правила для допуску на об'єкт. Зараз ремонтники працюють над укріпленням конструкції собору. Реставрація почнеться наступного року. Чергова жертва кривавої розваги. В Іспанії бик на смерть заколов чоловіка. Трагедія сталася під час традиційного забігу в селищі Чіва, неподалік Валенції. Розлючена тварина двічі поранила випадкового глядача в живіт і ще раз у ногу. Лікарям не вдалося врятувати його життя.
Мандри у вісні. Італієць на надувному матраці перетнув Месинську протоку. Подорож від Калабрії до Сицилії сталася випадково. Чоловік задрімав на воді і його підхопила течія. Ширина протоки у найвужчому місці – 3 кілометри. І хоча цей відрізок вважають небезпечним, чоловік дістався протилежного берега, де його підібрала берегова охорона. Надто неоднозначна розвага. У німецькому місті Лефінген припинили експлуатацію атракціону «Політ Орла» через надмірну схожість зі свастикою. Гойдалка складається з двох частин. У кожній по 4 сидіння, прикрашені головою орла. При обертанні вони нагадували відвідувачам нацистський символ. Атракціон пропрацював кілька тижнів. Директор парку вибачився перед гостями відпочинкового комплексу.